Щодо маятникової стратегії, хочу сказати, в чому зараз принципова відмінність от, між політикою багатовекторності за часів Кучми і часів Януковича? Зараз простір для маневру набагато менше. Якщо тоді можна було маневрувати, то зараз є обмеження і в часі, і в політичному просторі. І тому дійсно от, потрібно дуже активно маневрувати між Брюсселем і Москвою, дуже швидко.